Найцікавіше про Каменяра у влучному форматі. В Івано-Франківську презентували книгу «Франко у тестових питаннях і відповідях». Тут усе, що стосується життя і творчості письменника. Друзі, література, історія, жінки. Автори кажуть, у виданні кожен може відшукати свого Івана Франка. Водночас деякі питання сформульовані на сучасний лад. Але, тим не менш, змушують читача поринути у міні-дослідження, щоб знайти правильну відповідь. Є, наприклад, питання такого плану, що, наприклад, такий-то рік, якого би Франко забанив би в Фейсбуці, якби він там був. Чи чию фотографію в такому-то році він би лайкав найактивніше. Тобто, згадати, що з Франком відбувалося в цьому році, які люди пов'язані з цим роком. Тобто навіть, власне, такі тести, і є, звичайно, тести дуже хороші, які підтверджують українськість Франка і те, що він наш. Тобто, можливо, ми навіть самі недооцінюємо і не знаємо, наскільки він для нас важливий. І, зрештою, Франко був одним з перших прихильників жіночих рук на Галичині. Ця книга – колективна праця вчителів, викладачів та працівників відділів освіти. Гуртом вони складали тести та презентували Франка у новому ракурсі. А все для того, щоб полегшити роботу педагогам і зацікавити дітей вивчати творчість та життя Каменяра. Адже цікавих фактів про Івана Яковича у виданні є чимало. Хто вперше ввів в літературу слово «термінатор»? Іван Франко, виявляється. Я в свої сили літав, аж про це дізнався. Слово «термінатор» – це франкове слово, принаймні, в літературі. У нього є таке оповідання в столярні, і там є цей термінатор. Всі бачили Франка на 20 гривнях? Бачили. Бачили. Всі бачили, що там якось не так той шрифт виглядає. У якій системі виконаний той шрифт? І чи користувався тою системою Франко? Ви знайдете відповідь на ці питання? Книга підійде не лише для занять у школі. Цікавою вона буде і для повсякденного читання українців. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.